Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Патрульні розшукали та затримали трьох рівнян, яких підозрюють у нападі на таксиста. Подія сталася у ніч суботи. У патрульній поліції про неї повідомили учора. Як розповіла інспекторка Олександра Холова, водій таксі заявив до поліції, що троє пасажирів відмовилися платити за надану послугу та побили його. На місце потерпілому викликали швидку. Відібрали пояснення та опис нападників. Помітили їх патрульні у центрі міста. Втім, свою провину, попри показання таксиста, вони заперечували. Контактів таксиста та інших причетних до інциденту осіб у поліції нам не надали. На вулиці Чорновола екіпаж помітив осіб, які відповідали орієнтуванню. Хлопці поводили себе зухвало та агресивно, стверджували, що послугами таксі не користуються та людей не б'ють. Натомість в особах молодиків таксист впізнав своїх кривдників. 21-річних та 25-річного рівнян патрульні затримували, освідували на стан алкогольного сп'яніння в медичному закладі та передали слідчим для встановлення усіх обставин по справі та притягнення винних до відповідальності. Особи знаходились в стані сп'яніння, кожен з них надув більше одного проміла. Трьома нападниками на таксиста були гравці рівненського «Вереса» – Антон Котляр, Віктор Барабаш та Дмитро Заїкін. Своє припущення щодо цього зробив один із вболівальників команди, який написав нам у Телеграм, побачивши світлини, оприлюднені патрульною поліцією. Достовірне джерело у поліції Рівного підтвердило, що саме такі імена та прізвища у підозрюваних. Дати народження теж співпадають. Нам вдалося знайти телефон та зв'язатися із одним із вказаних футболістів – Антоном Котляром. Однак він запевнив, що в ніч суботи був у Києві. Прес-аташе клубу Олексій Кривошеєв зазначив, що про цей випадок у команді дізналися після публікації матеріалу журналістів UA «Рівне». Згодом на офіційному сайті клубу з'явилася інформація, що причетних до інциденту гравців звільнили з команди за порушення спортивного режиму, умов контракту та приховування від керівництва клубу даного інциденту. Сьогодні частину вулиці Макарова відкриють для проїзду автівок. Про це розповів міський голова Рівного Володимир Хомко. Нагадаємо, від початку травня там триває ремонт. Зараз ви бачите відео, зроблене в перші дні проведення робіт. Згідно із договором, ремонт Макарова коштуватиме міській скарбниці 41 мільйон гривень. Від сьогодні відкриють уже відремонтований відрізок від Дубенської до вулиці Боярка. У нас залишилась одна відповідальна частина, про що хто мало знає, це перехрестя, яке виходить біля супермаркету «Епіцентр». Ми його зараз не могли робити, бо закрили, бо якби там закрили, то взагалі все перекрили і доїзд до «Епіцентру». До Дня міста постараємося, до Дня незалежності, розкопати це перехрестя. Треба також заглубитись, зробити корито, не перешкоджаючи доїзду транспорту супермаркетів і швидко положити асфальт. Також Володимир Хомко порадив не чекати цьогоріч реконструкцію перетину Макарова з Дубенською. Як пояснив міський голова, грошей бракуватиме, бо перевиконання бюджету є не настільки великим. Двадцятишестирічному водію «Рено Трафік», який у суботу під час інциденту біля ТРЦ «Екватор» пошкодив патрульне авто та кількадесят метрів провіз на капоті поліцейського, повідомили про підозру. За словами прес-офіцерки відділу комунікації поліції Рівненщини Ольги Ангелової, керманичу фургона інкримінують статтю «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». За це передбачена відповідальність до 5 років за ґратами. Проїхавши по парковці, він намагався виїхати з її території. А що сталося? Ну як ви виїжджали, звідки? Ну звідки, від Екватора виїжджав, все нормально буде, не переживайте. А ви водій цього «Рено Трафіка»? Так. Ви просто дрифтували чи просто виїжджали? Виїжджав.
Рівненський міський суд виніс вирок двом жителям Рівненщини, яких обвинувачують у перетині українсько-польського кордону на приватному літаку Ан-2 без офіційного дозволу. Злочин правоохоронці зафіксували у 2016 році. На ваших екранах відео затримання літака, яке оприлюднила СБУ. Як повідомила речниця прокуратури області Людмила Суржук, чоловіки визнали свою вину. Їм суд призначив покарання у вигляді штрафу. Організатору злочинної групи 17 тисяч гривень, спільнику – 10 тисяч. Повітряне судно Ан-2 конфісковано у дохід держави. Обвинувальний акт стосовно ще одного учасника перебуває на розгляді суду. І наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини. А після прогнозу погоди зустрічайте у цій студії Оксану Жужельську та Івана Трофимчука. Побачимося.